Україна виборола перше золото на Олімпійських іграх. 29-річний Олександр Абраменко став чемпіоном у фристайлі. У суперфіналі спортсмен показав найкращий результат. Він ідеально виконав доволі складний стрибок, тому легко обійшов своїх конкурентів – білоруса, росіян, представників Китаю та Канади. Це перша нагорода нашої країни і на цих іграх, і в історії українського фристайлу. Соревнования прошли великолепно, конечно, но переживания были очень-очень большие, особенно в предварительный день, потому что судьи немножко Саше поставили очень мало, они сели у меня кучу нервов. Я очень переживал, что Саша не попадет в финал, но все-таки Саша отобрался в финал, а сегодня и погода, и судьи, и Саша все сделали абсолютно все правильно. То есть, и именно это все привело к нашей победе. Побачивши рахунок свого суперника з Китаю, я зрозумів, що виграв золото, і це було шалено. Я сподівався, що сьогодні отримую медаль, але що саме золоту, не думав. Я дуже щасливий, адже це перша медаль з фрістайлу в Україні. Я досі не вірю, що виграв.